Доброго дня, Миколаїв, 14 листопада, 24 рік. Сьогодні відео, як виростити ось такий виноград за один рік із нічого. У нас осінь, листя падає, поки складешся з думками. Вон, бачимо, гранати вже пожовтіли, висять, на треба зірвати. Наші інжири почерніли, мороз їх прибив, фундуки зростають. Сьогодні ми пересаджуємо лохину, все-таки не можемо ми зупинитися, шукаємо все, як і чому, як вона зростає, підкисляємо, піддобряємо, саджаємо нові сорти. Ну, це є відео на каналі. Сьогодні я висав. І ось такий виноград. Як виростити ось такий виноград з нічого? Тобто, чи можливо виростити з бубки? Який виростає виноград з бубки? Ось я вам наочний приклад показую. Я не професіонал по винограду. З винограду в мене не дуже складається. Вон там є арка, ну там я засадив актинидію. Є виноград, так поїсти на вино трошки. Я сам ніколи б і не подумав, що можна за рік отримати ось таку кореневу з маленької бубочки. Ви подивіться, який кущ. І це не один. А чому у нас так вийшло? А тому, що ми в минулому році робили вино, і сусло, так як воно кисле, ми підкисляли лохину. По краю заливали. І навесні, хто спостерігає за лохиною, у нас тут все було зійшло. Я ще казав, що це яблука. Тому що ми яблучні так само сусло виливали, підкисляли. А то ні, а то зійшов в сплошну, бо повністю суцільно зійшов виноград. Тобто з бубки можна, ну, цей виноград не має сенсу саджати, ми не знаємо, що це за виноград, якби ми робили з одного якогось гарного, а там у нас були всі прості, мілкі, ну, правда, смачні. І ось, хоч ми й прибирали ті порослі, але в нас лишилися виногради. Так як лохина в нас пропала. А чому вона пропала? Тому що ми саджали так, як рекомендують усі. Усі разом з горщиком, можна сказати. Є відео, як саджати правильно. І щоб вона ось так зростала у нас на каналі. І пропадала, ми лишили виноград для того, щоб подивитись, що можна. І ось такі результати. Ну, ось така. Це коренева. Я ж кажу, це, ну, я б сам би не подумав і не повірив би, що з маленької бубочки може виростити ось такий виноград. Не вірите? Можна ось подивитися, хто спостерігає, той за мною постійно, той знає. Ось ми так не вирвемо. Ми так не вирвемо зараз. Ну, не вдалося нам так гарно вирвати якось той, тому що потужна, дуже потужна коренева. Бачите, який корінь. Це просто буде відео, що якщо ви хочете вирости виноградарем. Я сам би не думав, що можливо, бачите, кислий ґрунт. Як добре в кислому ґрунті зростає виноград. Яка потужна коренева, чому ми не змогли вирвати. Дивіться, ось маленький кущик і все з однієї зернинки. Тому що у нас тут під лохину не потрібно глибокі ями, ніколи не рим, тому що сенсу немає. У лохини поверхнева коренева. І тут глибина 30-40 см ями. І воно пішло вже коріння в ґрунт. Все воно обламалося, все воно закріпилося. Так що такі справи. Ось такі випадкові експерименти, можна сказати. Ну, ми їх саджати не будемо, не знаю, можливо, десь висадимо, десь в полі, десь садовий, вон там в садку висадимо. Виживе, хай собі зростає. Можливо, щось цікаве виросте з нього. Бо вдома експерименти вже, чесно, задовбали. Уже ми і так цього всього насадили, воно у нас хурму, немає де розсаджувати, потрібно розсадити. Як бачимо, все в нас на кучки, потрібно в жінки знову відрізати. Город красти. І так уже зайняв півгороду своїми рослинами. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Тримаємося. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. І робити в своєму житті лише те, що вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не потрібно. Тримаємось, все буде добре.